На Буковині сьогодні день вишиванки. Тисячі людей одягнули сорочки, щоб підтвердити свій патріотизм і показати єдність народу. Студенти на пари, чиновники у кабінети вдягнули вишиванки. Простий люд також задягнувся в національний одяг. Акція не пов'язана з подіями на сході країни задля підняття патріотизму. Проводиться вже 8-й рік поспіль і була започаткована студентами Чернівецького національного університету. На центральну площу Чернівців студенти несуть 20-метровий прапор. Дівчата та хлопці загорнуті у менші національні стяги. Збір на площі став кульмінацією Дня вишиванки у Чернівцях. До 15-ї години, коли учасники виконують гімн України, вся площа лічить секунди. 5, 4, 3, 2, 1! Цього року до ініціативи чернівчан долучилися іще 6 обласних міст. У них в один і той самий час підняли прапори і виконали гімн. Ну, для мене прапор, напевно, навіть не виразити словами. Це, напевно, найсвятіше, що має бути в житті кожного українця. А ми ні в якому разі ніколи не повинні його соромитися і навпаки популювати серед молоді, носити ті ж самі стрічки на сумках, на волоці. Хвилиною мовчання чернівчани вшанували своїх земляків, які загинули на Майдані, і тих українців, які зараз гинуть від рук терористів на Сході. Чернівчани сміливо заявляють, що вони єдині з усім народом і готові захищати батьківщину. Підкреслити, що ми вдома на своїй території, землі своєї не здаємо, ідеї національної не здаємо, ми гуртуємося разом, нас багато і... Хай нас ворог не думає, що ми боїмося, плачемо і чекаємо, коли він нас здолає. Цього ніколи не станеться. Після танців і патріотичних пісень кілька десятків студентів понесли прапор України центральними вулицями Чернівців, закликаючи людей вдягати жовто-блакитні стрічки і вивішувати стяги на своїх будинках. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.